На годиннику 8:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Упродовж 2017 року рівень підліткової злочинності на Миколаївщині зріс на 42%. Про це повідомляють на офіційній сторінці прокуратури Миколаївської області. Чому неповнолітні вчиняють кримінальні правопорушення та як допомогти їм стати на шлях виправлення, дізнавалися наші кореспонденти. Протягом 2017 року миколаївські підлітки вчинили 253 кримінальні правопорушення. Це на 75 більше, ніж у 2016-му. Найбільше кримінальних проваджень розпочато у Заводському, Інгульському та Центральному районах. У 2016 році у нас було зниження підліткової злочинності. У 2017 році з травня у нас почала злочинність підліткова поступово зростати. На кінець року ми маємо зниження темпів зростання на 10%. Якщо у нас на серпень було 52% зростання, то на кінець року 42% зростання. Серед 253 правопорушень 224 відносяться до категорії майнових злочинів. Переважають 70-75% – це злочини майнової спрямованості. Крадіжки, грабежі, розбої. Їх небагато, грабежів, розбоїв, десь 10-12 злочинів на рік, але вони все ж таки є. Переважно це крадіжки. Чи може неповнолітній, який скоїв злочин, змінитися та стати на шлях виправлення? На це питання дали відповідь у Центрі ювенальної пробації міста Миколаєва. Співробітники закладу займаються реабілітацією підлітків, які знаходяться у конфлікті з законом. Сюди приходять неповнолітні, які за вироком суду призначено покарання у вигляді позбавлення волі з випробувальним терміном і деяких інших покарань, які зустрічаються дещо рідше, але в основному це покарання з випробувальним терміном. Ще ми займаємося складанням досудових доповідей стосовно неповнолітніх, яких суд за ухвалою суду. У центрі підлітків навчають контролювати свій гнів та керувати емоціями. Діти беруть участь у корекційних програмах і майстер-класах, займаються арт-терапією. Співробітники центру розповідають, помічають позитивні зрушення. З тих пір, як ми відкрилися, жодна дитина не скоїла повторного злочину. Тобто ті діти, які до нас тут приходять, яких ми знаємо дуже добре, їх батьки, і все. Це дуже тяжко було б, якщо це було. Любов Нарсія працює психологом 20 років. Протягом цього часу бачила чимало підлітків, які мали проблеми з законом. Розповідає, є декілька основних причин, що штовхають їх на злочини. Перше – це матеріальна несостоятельність батьків, низьке матеріальне положення. Другий фактор – це внутрішній конфлікт, який приводить к тому, что ребенок совершает противоправное поведение. Либо конфликты в семье, как правило. Проте, каже психолог, поведінку підлітка, який у конфлікті з законом, можна змінити. Важливо, щоб батьки активно брали участь у житті своєї дитини. Якщо б ми навчили ще батьків вміло управляти своїми емоціями і навчив батьків би мудро управляти емоціями свого дитини, я думаю, би ми преступність свели к нулю. Тож співробітники усіх служб, що протидіють підлітковій злочинності, нагадують, аби неповнолітні не ставали на свиську доріжку, варто приділяти їм увагу і займатися вихованням, як у родині, так і у школі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Дізнатися цікаві факти про рідне місто миколаївці мали можливість у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Там відбувся день привідчинених дверей. Зустріч організували історики міста. Мета заходу – у гумористичній формі розповісти миколаївцям про їх малу батьківщину. Підготували серйозні розповіді і не дуже. Так сьогодні відвідувачі заходу дізналися, звідки у місті з'явився перший кіт. Є така версія, що один із перших котів в Миколаєві поселився в домі командира Чорноморського флоту адмірала Грейга. Був привезений з Англії, це був британець. Так как адмирал Крейг сам был как бы британский подданный, и, естественно, он мог привезти оттуда только этого кота. Ольга Мурашко працює продавчиною у ювелірному магазині, а у вільний час захоплюється історією рідного міста. Прочитала чимало краєзнавчої літератури, але подібні заходи ніколи не відвідувала. Я дуже люблю читати, люблю наших миколаївських поетів, наших миколаївських писателів. Та з інституту ще все почалося, бо миколаївським писателем, я патріот міста, і мені подобається те, що роблять наші люди, прославляють наш міст. А от Євген Уманов давно слідкує за діяльністю миколаївських істориків, знайомий з ними особисто та намагається не пропускати такі зустрічі.
К ним как бы всегда очень много вопросов, и что здорово, они всегда с радостью отвечают на вопросы, помогают найти какую-то интересную информацию, всегда подскажут, помогут. В общем, замечательные люди, которые действительно любят все вот это вот краеведческое дело. Коли відбудеться наступна така зустріч, не знають навіть самі організатори. Кажуть, як буде попит серед містян, так і зустрінуться знову. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде більше.